всі здорові, готуємось, трішки відпочили і вже готуємось до старту чемпіонату в першій лізі. Всі, скажімо так, в обоймі все добре. Побудова тренувань тільки міняє графік і декілька товариських зустрічей, те, що може міняти. Підхід в нас залишається, в нас не був він поганий в другій лізі, в першій лізі підхід остається такий же самий. Готуємось по повній, так що від того, що ми в першій лізі, нема підхіду гіршого, або він був в другій лізі гірший за тим, що ми зараз в першій лізі. Так що підхід то залишається такий же самий. Невелика пауза, плюс в тому, що футболісти також не встигли втратити кондиції. В них було відпочинку там 13-12 днів, так що нічого страшного нема, що пауза, скажімо, коротка. Наоборот, гірше, коли зимою ми пауза по 4 місяці, там ми і втрачаємо кондиції, набираємо, і є час знову їх втратити. Так що тут навпаки все більш-менш добре. В контрольних поєдинках інформацію черпаємо виключно для себе, від своєї команди, наскільки ми готові будемо, наскільки в нас все в порядку, будемо по цих контрольних, скажімо, поділятися із основним складом, хто почне на початок в першій лізі, і будемо, там будуть видні помилки, хто більше готовий, хто менше готовий, щоб підвести до оптимальних кондицій на першу гру. Є переговори, скажімо так, ну, щоб сказати на сьогоднішній день і про втрати або придбання поки нема, так що зарано зараз відповідь на це питання давати. Якщо футболіст на дві голови сильніше, ми готові будь-яку позицію розглянути. Таких в нас нема позицій категорично, що хтось випадав, щось треба обов'язково міняти. Але якщо буде якісне підсилення, ми приймемо будь-яку позицію. Умовна основа в нас залишається та, яка виконувала завдання в другій лізі. Ми, скажімо, нашим складом і будемо стартувати. Так що тут про заявку першу ми вже готові список составити. Ми самі розуміємо завдання – виходити, хочеться проявити себе в першій лізі, хочеться вигравати якомога більше матчів і чим вище забратися в турнірному становищі. Вже трішки хоча б після гри з товариською з епіцентром і пару тренувань можна буде якісь, скажімо, перші враження коментувати. Зараз ми ще другий-третій день спокійної підготовки, ми тут ще нічого не можемо сказати.